Glory to Ukraine. Слава Україні. Слава Україні. Glory to heroes. Слава героям. Слава героям. Glory to the Ukrainian army. Слава українській армії. Слава українській армії. Ukraine is in my heart. Україна в моєму серці. Україна в моєму серці. Everything will be Ukraine. Все буде в Україні. Все буде в Україні. I pray for you. Я молюся за тебе. Я молюся за тебе. I pray for Ukraine. Я молюся за Україну. Я молюся за Україну. God save you. Боже, спаси тебе. Боже, спаси тебе. May Ukraine win the war. Чи може Україна виграти війну? Чи може Україна виграти війну? Ukraine is best. Україна найкраща. Україна найкраща. We are here for you. Ми тут для вас. Ми тут для вас. May God be with you. Нехай Бог буде з вами. Нехай Бог буде з вами. May the force be with you. Нехай сила буде з вами. Нехай сила буде з вами. We are one. Ми єдині. Ми єдині. We are together. Ми тогтер. Ми тогтер. We will help you. Ми вам допоможемо. Ми вам допоможемо. We will support you. Ми вас підтримаємо. Ми вас підтримаємо. We are your brothers and sisters. Ми ваші брати і сестри. Ми ваші брати і сестри. We are on your side. Ми на вашому боці. Ми на вашому боці. We want to help you. Ми хочемо вам допомогти. Ми хочемо вам допомогти. Oh
Hope is on the way. Надія вже в дорозі. Надія вже в дорозі. Help is on the way. Допомога вже в дорозі. Допомога вже в дорозі. Come to us, we will help you. Приходьте до нас, ми вам допоможемо. Приходьте до нас, ми вам допоможемо. We will come out together. Ми вийдемо разом. Ми вийдемо разом. Have faith in God. Вірте в Бога. Вірте в Бога. Don't lose faith in God. Не втрачайте віри в Бога. Не втрачайте віри в Бога. We will heal together. Ми зцілимося разом. Ми зцілимося разом. If there's life, there is hope. Якщо є життя, то є надія. Якщо є життя, то є надія. Don't lose hope. Не втрачайте надії. Не втрачайте надії. Don't be sad. Не сумуйте. Не сумуйте. Don't cry. Не плач. Не плач. Be strong. Будьте сильними. Будьте сильними. Let's pray together for success. Давайте разом молитися за успіх. Давайте разом молитися за успіх. You are the most brave. Ти найсміливіший. Ти найсміливіший. You are the most courageous. Ви найжорстокіший. Ви найжорстокіший. God has not forgotten you. Бог не забув вас. Бог не забув вас. God is on our side. Бог на нашому боці. Бог на нашому боці. May God bless Ukraine. Нехай Бог благословить Україну. Нехай Бог благословить Україну. Ukraine is in our hearts. Україна в наших серцях. Україна в наших серцях. Ukraine is in our prayers. Україна в наших молитвах.
Україна в наших молитвах. Ukraine is in our duas. Україна знаходиться в нашому дуасі. Україна знаходиться в нашому дуасі. We are here for Ukraine. Ми тут для України. Ми тут для України. Ukraine will succeed. Україна досягне успіху. Україна досягне успіху. Ukraine will not fall. Україна не впаде. Україна не впаде. Ukraine will rise. Україна зростатиме. Україна зростатиме. Ukraine will be free. Україна буде вільною. Україна буде вільною. Free Ukraine. Вільна Україна. Вільна Україна. Freedom for Ukraine. Свободи для України. Свободи для України. Solidarity for Ukraine. Солідарність з Україною. Солідарність з Україною.